крайніх елітного Батумі. Тому що уздовж узбережжя війська набудова, де милі старі будинки. Сьогодні просто планів, окремя вечері, більш нема. Завтра, думаю, раніці пойти погулять, кудись скататися хочуть. І потім треба допрацювати працю. Після вже познайомилися з дівчиною з Бельгії, у якої мать брав білорусу. Ну ось, і домовилися з Зоєю поїсти сьогодні кудись на вечір. То есть мне подобається взяти вайб соло-вандроусу, тому що я завжди знайомлюся з новими людьми, тому що коли я їжджу з кимось, то якби не тільки і була потреба кимось знайомитися, плюс такі ж люди, хто ось типу, сам вандрує, то і вони не супер охотно знайомляться, погоджаються вандрувати з компаніями людей, а не ось такими самотними. Чорч день скончився тим, що я пішла вечерять з новою знайомою з хостелу. У нас була супермальтійська вечера тирійські шаурми. Це було вельми смачно. Мені сподобалося все. Ніяких недохопів. Тому я особливо і не здимала увечері. Тому що просто не емко ходити здимати, коли я з кимось гуляю. Бо тому у мене ось такі самостійні лоди. Сьогодні, в принципі, через все, буде саме цей день з увесь мій час тут. Тому ми ось в топі, у спідниці. Можу собі дозволити зимою, це просто пусті. Да, зараз план купити щось на сніданок і потім поїхати в Лалету, тому що я у пригороді, погуляти там до обіду, і в обід вернутися, працював свою працю. У нас гілець тут невероятно пригожа, від собак там хостелі так само кайфовий, і просто мило. Так. Як мені здається, я просто заблукала. З транспортом публічним на Мальці Вовки проблем нема. Тем не менее, такая карточка вирішила взяти, і на Індія. Ну, как Вовля там на 4 есть, и я взяла лететь. И мы беззаметные поездки по всей краине. Я бы просто это не звучало, країна маленька. Ось, безлимит на 7 дзён, 27 евро. Ось. Будем лечить за гэта 7 дзён, наколькі хутка яна окупится, потому что сёння минимум 2 поездки у меня будет. Ось, але завтра, паслязаўтра і выходныя, тому буду ездить кудысьці шмат па ўсю, як можна больш. Тому спадзяюся, на 3 евро дакладна было па дарозе з аэропорта. А гарадскія паездкі так не ведаю, колькі каштуюць, тому потым палечу. Сёння у нас такі снеданы. Лечу, і гэта соп, тому што гэта кампенсуецца месцам, дзе мы снедаем. Ну, якби нічого так собі. Калі раптам у польскім бідлі пачнуць рабіць піцы на вось такім вось цесце, я перайду на харчаванне піцы, тому што гэта вельмі падобна на фокаччу, якую я раблю. А моя фокачча вельмі смачная. Кого я знайшла. Оказывается, тут есть еще трёники, да почтов, боже мой. Там их кормят, бачите. И вот такая на пригазуня. По факту самое головное. Что с аппаратами. Здається, я знайшла місце, де з'їсти першу місцеву їжу. Тому що черга сюди виглядає добре. А ось ні. Там тільки кеш-онлі. Ось, а мені це на карті. Але, мені здається, це добрий знак того, що там смачно. Ось, тому треба десь роздобити притулки, щоб сходити у таке місце. Просто знати, щоб воно було трошки. Прихтовка до фестивалю, йде повним ходом. Вішають такі провожування.
Яшчэ раніцай я тут шла, і гэтага не было, былі толькі вось гэтыя сіроны, а без баннеру. Один лайфхак для Мальты. На всякий выпадок возьмите с собой переходник розетку, тому що якщо ви з розрядженим телефоном у іншому городі, від того, яким я спинилася, моя розетка не працює. Такое хостелі супер просто. Є пригожа люстерка. Ось дарить 3 двухъярусных ложка, ось такі. Ось, є ванна содная. Але лепшая рэч тут гэта від з вакна, міні-балкончик. Ось. Ну, тут кресло посидеть в балконе. Вид балкона. Я тут відкрила вікна, тому трошки перегорашує. Але там море і інші балкончики. Виглядає вельми мило. Workspace. Приватний кабінетик, можна сказати. Ой-ой. Access Tower в Тбилиси. Я приехала, хап-хап. Я иду в одно место, зробить просто дурную прикольную штуку. Заняток Марк. Я зараз біля пляжа. І десь насупроть мене, там, есть камера, такая онлайн. Мені подається, я її бачу. Ось, онлайн-камера, де мене зараз можна побачити з нею. Тому зараз буде виглядати дзвонок мамі, мама поглядає у телевізор. Сьогодні, урешті, вихідний. Ми сьогодні будемо вандровка по острову. Вирішила зганяти сьогодні на заходню. Мені дренно з напрамками весь час по острова, тому що сьогодні я переїжджаю на іншу. Мені там буде мой home exchange. На тиждень я буду жити безплатно, можна сказати. Ось. Тому зараз хочу просто поснідати десь. Каля мора, може бути. Мені не хочеться сидіти апостера. Сьогодні будемо вирушати. По дорозі я знайшла собі компанію мандрувати далі. Мені подобається ось готувати соло мандровок. Ось. Моя нова компанія сьогодні. Хлопець з Японії, дві дівчини з Бразилії. Ось, тому побачимо, що з гэтага вийде. Я змінила пропуск. Треба дійти до припинку наступного. Ось гэта пешеход. Переход, а не переход. Ходник просто. Ось ми йдемо до припинка. Добралися до моєї першої локації за сьогоднішній день. Це ось такі скелі. Ось там просто види, як у Е3, мені здається, але просто теплей. Одна з дівчин живе тут уже 5 місяців. Усі 3 чоловіка – це яни на мовних курсах ангельської. Ось, і ось ця дівчина, вона віддає свої кропки. Ось ми зараз по їх ходимо, мені це просто супер пригоже. Ми з тих кліфів тепер ми прийшли у вёску. І це прям справді рибацька вёска, а не туристична абсолютно. Після обіду прибули у эту туристичну рибну вёску Марсвисловк. Всяка по-разному. Десь прихожа мила площадь. Ринок уже скончився, тому що час обіду вже скончився на час обіду.
Ось тому просто прогуляємося, поглядимо на кольорові лодки. З'їдемо морозиво. Розраженим повністю телефоном. Ми все ж таки добралися до моєго нового житла на іншому боку острова. Тут у меня есть целый покой и своя ванная. Живу я у квартиры у супер маленькой вёсцы за одной крамой церквой. І мені подається більше нічим. Ось. А за чимось іншим треба. Можна пішки пойти, можна під'їхати автобусом. Мне здаецца, які-небудзь рум-тур у гэтым пакойчыку лепей зрабіць будзе заўтра раніцай, калі тут будзе светла, тому што асвятленне мне тут не падабаецца, ну такое бледнае і белае. Вось. Таму зараз буду заряджаць тэлефон, каб не застраць сярод нічога. І далей зганяю ў бліжэйшую краму, якая бліжэйшая ў вёсцы закрытая, таму буду ехаць аўтобусам да бліжэйшага вялікага горада. Зараз будзе рэв'ю таго, што купіла. Увогуле, аўтобус туды не было, не прыехаў. Вось, па выніку мне спыніўся нейкі чел, прапанаваў к 200. Вось гэты інстынкты аўтаспыншчыкаў, мне здаецца, пакуль працуюць яшчэ. Таму ўсё прайшло прикольна, ўсё прайшло добра. Мяне падкінулі, а назад я спрабавала зноў спаймаць аўтобус. І зноў яго не было. Мне здаецца, там нейкія праблемы з дарогай, в ремонте, тому, магчыма, там закрыта, і там ходзіць нейкі шаттл. Вось, і я з гэтым не разабралася яшчэ, таму просто взяла таксі. Бо ісці іх пад дажджом у цембры такое себе веду. Таму што мы купілі на вечар і на заўтра. І можна паскудаўтра. Вінаград. 2 еўра. Яля, нас. 3 хурміны. Я спадзяюся, салодкія. Амаль 3 еўра. Да хрена. 6 яек на 3,5 снеданка, так сказать, 1,5 евро, что ли. Просто булочка. Буду макать яйки, не знаю. Она коштовала 20 центов, нечто такое. Грана Падана, куда мы без гэтага. Это наша база ў вандроўках, асабліва ў гэтую частку свету. Вось, гэта было евро 20, босонос. Ветчина. Не ветчина, это было салями на бутерброды. На ее была акция 50% знижка 2,5 евро. Далее. Так само базовая речь в вандроўках в Италии. Паста фреско. Свежая паста. Обожаю. Мне она подобается больше, чем просто сухие макароны, тому якраз супер зручно у Италии и у подобных местах набывать это. И песто. Паста коштовала 1 евро, там евро, может, штось такое. Банка песто так само была евро 30. Вось гэта ўсё, вот это вот 3 ингредиента, и, в принципе, можно спокойно пережить пару вечеров. Знак «Осторожно, кошечки». Поснедала, помонтировала свои видосики, повыкладывала некие сторісы. Ось, саме час ісці даследовать новые территории. Тут я живу у вёсчицы. Тут сапраўды не шмат людей. Так, мне здаецца, сюди. Люди, якія біблі. Скликаються. Вось, дивіться, тут усё доволі міцно зелене. Ну, тут така трохи, так сказать, просторная територія. Тут не то, як шмат людей, шмат вёсок. Горы всякие на кольце, это можно назвать. Ну, тому самая добрая частка острова для всяких хайків, походів і все вот пах. Тому зараз буде таке коротка вилазка до моря. Праз усі ось такі гори. Побачимо, що там. І на місці розберемося, що далі. Ось з такими видами ми протягуємо наш шлях. У Валеті просто відчувається некая такий хаос, шмат людей. Зараз так би не сезон і людей не так шмат. Ось, але все одно є ось таке. Занадто шмат усього вокол відбувається. І там справа. Город маленький. Она вот агломерация сама Валети маленькая. И тебе быцем бы стискают в этом городе. Ось.
Тому, здається, довго там знаходиться, було б складано, не виїжджаючи з такого. Дорога у нас вузенька, кодників ровно 0 мм. Ось так автобус проїжджає. Тут є вуличний маркет, але мені знов нема кеша. На пляже есть примилая кафешка с видом на море. Директне меню тут не то, як супер дорогое. Мені здається, від такого ось бургер який-небудь тут максимально стандартні данські кошти, навіть не на ось пляжних кафешках. Под сравнение переследования подається. Оказывается, на этом пляже живут черепашки, походу. Маршрут мой все просовывается и просовывается, потому что спект на план высветшо. Он стал на план по лестнице спуститься и Дарья так и вот сюда. А Дарья потом по вашим фото. Мы добрались. Ми з таком загоростя потрапила. Зараз хочу поїхати ось по хребту. Ось. І зараз ще немає 11. Тому я подумала, а чому б мені не навідати ще одні кліфи, які є трошки далі, ні тут, ні побач. Побач я можу і так походити після праці. Ось. І навідати саму високу кропку Мальти. Надвор'я дозволяє ще вельми рано, бо 11, що мені робити цілий день. Тому ми зараз будемо йти туди, десь там спустимося, там буде автобусна прокина, і будемо шукати, як добратися. Мені здається, що я трохи пішла не туди, тому що мені треба якби вон туди, походу. Я не бачу, коли ця стежка не проходить нормально. Але я бачу стежку знизу, яка йде прямо туди. І спускатися вниз подимати мені не хочеться, тому що я буду нормально так трошки піднялася. І там підйом такий доволі різкий. Оказалось, что мне туда и не надо. Теперь надо вниз туда спускаться. На камере так не выглядали, это довольно резкий спуск. Я спуск боюсь, осыплю без моих палок. Ще трошки буду съезжать просто. Из-за того, что учора был дождь вечер, некоторые стежки виглядають ось так. Тому зараз мої кроси літерально виглядають, неважно в яким стані твоє вуток, коли ти їм кидаєш ось так. Це древнє місце виглядає як топове місце для того, щоб поставити намет. А я вже бачу автобуси пістують. Не ведаю, це типу городський транспорт, це туристичне щось. Але зараз перевіримо. Оказалось, это не мое. Это что-то туристичного права. Ужасно. Сейчас мой автобус. Поглядели. Это таймтейбл, так сказать. Тому я не еду. Або постоять, почекать автобус, або пойти пешки до ближайшего какого-нибудь с города. Может, там будет больше автобусов, там если тут только один. Что еще? Ну и третий вариант. Потестить автоспин мясцовий. Перша машина мінус. Зараз побачимо, що далі буде. І тільки я вирішила, що, напевно, треба спробувати автоспин. Машини перестали оттуль виїжджати. Я знайшла плюсик доброго зроку по порівнянню з минулими роками, тому що зараз я здалек бачу, хто їде в машині. Невероятно, просто що? Зручно выбирать, не вслепую выборы делаю. Тож, досвід автоспина просто так себе. Я подумала, що може людям не супер зрозуміла локація, на якій я стою на автобусній припинці. Я не думаю, може я таксі чекаю. Ось. Я вирішила трошки пройти, змінив локацію, потім вирішила йти і стопити. Покут без поспіхова. Не ведаю, що буде далі.
Побачимо. Ось такий у нас походний рух. Може, з-за того, що я в окулярах? Не ведаю. Люди десь повторюють без окулярів. Щоб бачили мені в очі. Та я добрий чоловік. Що ж, з першим автоспином на Мальці, мені подається першим за вельми довгий час. Ось, я добралася до города Мдіна. Тут здимали гуллю трону, тому зараз без інтернету будемо визнати місце, в якому це було. Що ще? А після гэтага поїдемо на кліп. Але я хочу ще тут зайти, може, в яку кафешку, підзарядити телефон. Ехала на клифы. Одно з самых популярных мест. Ось, але тут есть кілометр пройти треба буде. І я дойду до самої високої кропки Мальти. Тому зараз буде план дійти до лівої кропки. Вже просто додатково. Після буде. І ось так повидає сама висока кропка. Что ж, я могла все еще стоять на притулку, чекаючи автобус, ці вже їхати. Калібінець спізнився. Але я вже колядова, тому що я знову вирішила постопити. Це було тяжко. Не тільки, бо шмат людей спиняється, але мені спинилася дівчина со штату. Оказывается, мне коли дома есть какое-то место. Не в кольке там лежит. Не-не-не. Оказалось, что тут не на шмат больше света. Тому и стало. У меня есть великий ложик. Есть телевизор. Есть своя ванная. Невеличкая с душем. Для тут такая прихожая, которая великая. Есть дворик. Есть такие. И там еще пресс-кабинет есть один. Тут еще один покой есть. Гостиная супер такая натульная. Сьогодні наступив понеділок, тому усі вандровки чудовної ріди проходять. Ось так. На жаль. Вийшла прогулятися, називається висушила волоси. Вітер зробив все по-своєму. З дождем. Тому особливо нічого не зняла. Прийшла, зняла тільки, як морг виявиться. Тому що виглядало вельми пригожо. Ось. Вирішила, що треба купити яких-небудь снеків. Вдома нічого вже не зосталося, крім пасти. Все остальне я вже поїла за сьогоднішній день. Але, здається, коли я сижу вдома і працюю, то я їм більше, ніж коли я йду куди-небудь похайкати. Щось таке, хоча фізичної нагрузки у мене було ноль. Тільки у пальця нохила. Ось. Тому сьогодні на вечеру у нас смажені осьминоги, некий салатик мне наводили. Я не ведала, что такое будет. И соус для осьминога. Колись в 80-ті, тут недалеко від весочки, в якої я спинилася, на березі моря побудували вёску декорацій фільму. Тепер це просто як парк розваг. Там не розваг, а тематичний парк. Між іншим, дорога, по якої я йду. Заходимо і весь. Там є тематичний парк. І я подумала, ну прикольно сходити. Виглядає цікаво. І ось зараз я майже дійшла. І я зауважаю, що туди треба набивати білети, щоб зайти. Ось. Тому, ой. Зараз побачимо, що там є. Чи можна
В принципе, хотя б просто паглядзець на тое, каб мне вельмі хацелася туды заходзіць, нешта да мора ісці, на пляжы сядзець. Вось. Хаця проста як ужо і тут знаходжуся, то наведваю як можна больш месцаў. Вось і знайшла. Выглядае, конечно, па-сапоніку. Хуценька 2 хвіліни до автобусу, і ми тепер у іншому горадзе. Походу, нейкае суперзлачнае месца на рыбу. В маім доме сёння былі нейкія прыгоды. А яшчэ я паглядзела, што заўтра будзе цэлы дзень дождзісці, сёння будзе сонца, і вырашыла, што, напэўна, трэба паехаць пагуляць дзесьці. Плюс мне трэба паздымаць відэа, таму якраз все склалася. Тут хвосцік. Котик рыженький. И что мне тут супер подобается, это доброзычливость людей. Потому что это максимально вырывается по токсам. Калі я могу просто ісці по дорозе, по неправільному побуці. Вось сёння я ішла, я не ведала, які час будзе аўтобус на маёй дарозе зараз. Не по раскладу траве годы. І вось я ішла, аўтобус ехаў, я яшчэ нават не перайшла дарогу на мой бок, дзе мне трэба. Не дайшла до прыпынка. Я паглядзела, што гэта мой. Не ведаю, як кіровец гэта заўважыў, я такі помахаў мне рукой, ужо праехаўшы. Я помахала, запрыгивай. Вось, таму абажаю. Вось гэта, што тебе мог нават пачакаць просто, 1 хвіліну літаральна, нават меншай. Пакуль ты падыдзеш да аўтобуса. Недавно я даведалася, што на майцы ёсць сваё тройнаста, таму, як вы разумееце, гэта абавязковая кропачка да наведвання. І вырашыла я паехаць туды сёння. Якраз мне трэба паздымаць антан. Я мушу паздымаць гэта ў горадзе праводжу лакацыю, раз наведаць прывольнае месца. Щось гэта каля валеты. І я раптам мне трэба дзесьці сесці папрацаваць хутенька. Я буду весці нейкую папешку, і там гэта парыць. Тож, урэшце я даехала да вітка. Біргу. Супер маленькі горад. Адзін з гарадкоў Тройняста. Лічыцца, што тут ён вельмі падобны на Валету, але без кучы турыстаў, без натоўпаў. Тут не тое, каб шмат всякіх розных там кафешак, гатэлей, усяго такого. І вось, таму так можна больш спакайней пагуляць і не менш прыгожа. На Холм Ксенч, калі я шукала жытло, там быў адзін варыянт жыць на яхце. Вось, магчыма, я б была весці вось тут. Але з той спрабуюць. Крепасці вырашыла не заходзіць. Но не аказалася тут вакол крепасці на ўзбярэжжа ёсць лесвіца. Ну всё. Сюда все влезем. Здесь у меня не выгонят ці делать. Тут хтось ходить, але я не ведаю, туристи ці ні. Виглядає, бо я знайшла ніяке, трошки secret place. Короче, і ось тут по узбережжю можна йти. Тут по лесвице проход. Там десь есть вход в крепость. И тобі можна піднятися на її і глядеться на город. Можна пройти ось вдоль. Сюда ось там так. Тут у нас лесвица, і вон там так само есть. Виглядає, это все-таки под закинутым трошки тому. То есть я не думаю, что это некое суперпопулярное место. Але я пришла на пляж, можно сказать. Ось тут ніде. В перший день я гуляла. А я от бачу дом, на якого я фоткалася. По пирку погуляли. Уже можно поставить метку, что я там побывала. И я думала, поснедала 2,5 евро за сніданок. 2 пастізі з кавою. Ось. Я поздумала відео, переапранулася, як бачно, для гатага. Ось, думала поехать додому, правда? Потому что, в Валету еще приеду в пятницу на карнавал.
буду бити. Це було простите. Ось. Ну, тепер все вертись перед дном. Поки їхала, в автобусі в окно побачила місце, яке я хотіла навідати. Ну, просто прикольне. Але я не ведала, де воно. Я думала, у Валеті. Я думала, в п'ятницю буду її знайду. Але побачила, що воно ось тут, у другому городі з 3. Ось, яка у нас там місця були. Я така, не треба навідати. Да, з'їла за тут. Ось тут, отрымліваецца, гэты спуск, і он займае 3 узроўні, по вуліцах, калі лічыць. То вось 3 паралельныя вуліцы, а яны злучаныя вось гэтым спускам, каб перамяшчацца з адной на іншую. Здається, я знайшла балкон Мари. Ну, ви просто поглядіться на весь вид. Я тут каля пляжа тепер чекаюсь. Коли підете. Сьогодні мусить бути вельми цікавий день. Це перед апошнім для Бальця. Ну, на горі таке, що я ще не до кінця висушеної голови і буду зимовою функціонувати. Вирішила цілий день сьогодні провести у Галіці в околицях. Я не ведаю, хто такі розваги придумав, але мені подобається вайб цього города. Раніше тут так не було, зараз тут на увесь город грає музика. Я зараз сидела, довго вибирала, де пойти поїсти. Села, дуже бачила, часто зустрічається сет мансійський. Ні, я така, треба потестити. Я сидела, вибирала, без нирвання і комісії. Приходить, і стоїть упачити. Я не ведаю, це добрий знак, це дренний знак, що тут Польща написано, але ми затестимо. Є в мене стажеральних ходках за 20 євро. Не мало. У мене є суп. Традиційний. Було на вибір 2 страв. Вибір з 7. Ось, ні-небудь напої. Віно або пиво. Я вже спробувала одночі ж супи. І там було літерально просто суп. Отже, у нас є суп, є риба, є молюски. Как океан не пустий, як мені було минулий раз. Виглядає ну і головна справа. Місце справді добре, не глядячи на те, що там написано Польща. Ось. Було смачно. І ось виглядає літерально ось їх місце, яке ти, коли на фоточках це все побачиш, блін, може туди не йти. Але це якраз те місце, у яке ми ходимо у вандровках. Тому що, коли там ще були ніякі місцеві, це залежно по мові, на яку я не розмовляю. Ось, тому у таке місце якраз і треба йти. І я не шкодую. Можна заховувати цю локацію, ставити собі меточку у Google Maps і приходити сюди, коли ви будете на Мальці. Сьогодні на Мальці починається карнавал. Карнавальный фестиваль у вас. Тому що це перший по 100, що ли. Ось. І тому я поспіла потрапити на це, і сьогодні зараз йду на відкриття. Тут уже у 5, наскільки пам'ятаю, стартує це. І зараз вже по вулицях йдуть люди у костюмах, які нарядилися для цього фестивалю і йдуть туди. Ну що, сьогодні ми все ж таки йдемо на остров Козу. Ось, система з квитками така трошки дивна, як для мене, тому що я купила квиток, і то я стояла у черзі, я запитала тако, это черга квитка? Я сказала, да. І що я ж тоді сказала, дівчинка екскурсія, вандрою групу, те що? Я така, окей. Ось.
Певніку я стою у черзі, і вона почала рухатися. Ми просто зайшли, почали заходити на корабель. Ось. І коли почала черга рухатися, я подумала, що вона занадто хутко рухається. Як для черги, це заберецька. Ось. І тому я вирішила хутенько поглядіти, чи можна онлайн. Купити онлайн, казалося, можна. Я купила. Ну і все, і тупо зайшла на корабль. Я виїздилась, і я зіргу, що з гэтым робити. Запитала у чувака, який тут стояв на виході. Він такий, типу, ну, на відворотному шляху, коли сюди, його треба буде там провізти. І я тепер мені цікаво, гэта квиток, він, типу, на туди і назад, чи гэта він тільки туди, мені треба буде знову купляти, коли я буду назад їхати, чи ні. Строго це таке. Але зараз буде безслідний корабель. Бо зараз я на часть открытой части. Я как-то поверхуюсь. Вот, внутри там есть кафетерий. Поглядим, что там есть, потому что я даже это еще не снедала на вас. Тут, конечно, на открытой части уже куча людей. И воняет к этому. Пальвон. Сподіваюся, тут буде доволі пригожі види. Але я поняла, що і вітер тут буде так само не маленький. Просто я добралася до столиці, так сказати, этого острова Вікторії. Ось і зараз буде який-небудь сніданок. Здесь я б ехала, поставила пару меток, где можно стойти поснедать. Это стыдно. Мы зараз пойдем сюда. Ось такі у нас сніданок. Знайшла місце тут покушати. Коли я приходила сюди, так не було нікого. Я подумала, це може спасти не так. Але зараз тут повно людей. Я заняла себе батамп на таке добре містечко з видом на вулиці, по якій ось проходять люди на фестиваль. На Гозах, конечно, ж так само. Фестиваль протягується. Я не ведаю, що тут буде та програма, але я бачу везде костюми. І просто людей таких, просто звичайних костюмів. Там скобать він. Зараз я хочу собі візьмати костюм дискошара сидить. Десь сад цитаделі. Ось тут такий форт з внутрішнім городом і театри. Можна просто погуляти на минуту. Ось заходять в древні Так. І все. Мені здається, за сьогоднішній день 90% людей, яких я зустрічала, розмовляють по-польську. Я добралася до другої кропки моєго маршрута по гостову. Це такий пляж, але пляж це не кінцева кропка. Зараз у мене буде пригода. А там треба трошки піднятися. Бам. Ну що ж, у печору я залезла. Сікіста. Але самая складная частка буде напереду. Спускаться отсюда, потому что тут натурально бось такий схил места. Под 90 градусов. А я не то, яка бы вот на меньших схилах умею добре спускаться. И не боюсь. Мы стежку не бачно, потому что она вертикальная. Но тут, походу, есть выход с іншого боку. Может, он будет полепей? Вирішила прийти назад. І це дорога, яка поки що більш прямая. А ще отсюда йдуть ось такі краї. І глядячи на моцний вітер, спуск униз, зараз йде на шмат легчайше. Тут такі серпантини від пішоходів. Ось. Тому що там серпантини не було, там було просто вниз.
Ну, хоць ёсць таксама ўніз, але хаця б тут дарога такая, ну, не ведаю, асфальт, гэта бетон, што гэта такое. Хаця б яно не асыпаецца. Бо, мне здаецца, я б там заночыла ў той печоры. Я быццам бы трошкі зглазіла сваю ж дарогу. Вось такая база маёй вандроўкі — гэта панікаваць і сядаць на аўтобус у адваротны кірунак. Але я прыехала ў гарадок нейкі, дзе, мне здаецца, турыстычнага тут вельмі мала. Я не тое, каб знайшла штосьці на мапе, хаця людзей тут не ходзіць да халер. Ну, не то, што ходзяць, ну, усе чакаюць на прыпынку. Можа, у іх тыя самыя праблемы, што і ў мяне. Таму што я ўсіх іх бачыла раней на тым пляжы. Вось тут ёсць парачка месцаў на мапе проста. Але так-то, па факту, ва всякіх гайдах і там подобным, і тое тут было гэта. Тут штосьці цвіце ўжо нейкія дрэвы. Вось. Зараз побачым, што тут ёсць. Выглядае не так яскрава, як іншыя гарады. Вось тут няма каляровых дзвярэй, балконаў, прыкольна. Проста ўсё жоўтае. Тыповы Middle East. Толькі што даведалася, што самае цікавае месца тут гэта печоры, у якія можна спусціцца, они прям глыбокія, вялікія. І па фотках быццам бы адчуванне, што можна дайсці да берага, типа да вады, без печор. Не ведаю, наколькі гэта так. Не тое, што тут далёка быццам бы да вады. Але хз. Што там па факту? Аэропорт Мальты могу атрымаць зараз у мяне прям 10 балаў. Калі мне вельмі абмежаная колькасць месцаў для того, каб пасядзець. Ось, але плюсікі гэтаму аэропорту можна накінуць за тое, што тут можна праносіць воду з сабой, ну, в прынцыпе, ёмкасці да 2 літраў. Плюсік. Вось. Другі плюсік же тое, што на security табе не трэба нічога вынімаць нікуды, проста прыйшоў, паклаў сваю сумку і прыйшоў міма. Всё.